25 лютого. Під час виконання підготовчих робіт в аглоцеху несподівано відбувається викид гарячої пари в бік робітників. Четверо людей отримують опіки від 40 до 80% тіла. Їх терміново доправляють до тисячки. Проте вже за декілька годин транспортують до опікового центру у Дніпрі. Там зазначають, постраждалі вкрай тяжкому стані. Загроза життю є, і вона зберігатиметься щонайменше 3 тижні. Поступили в крайне тяжелом состоянии. В настоящий момент нам удалось добиться незначительной положительной динамики в плане стабилизации дыхательной системы и гемодинамики. Учитывая тяжесть травмы, оперативное вмешательство в настоящий момент не показано. На завтра планируется наложение ксенотрансплантанта. Специальное покрытие, которое способствует тому, что раны начнут быстрее запитализироваться. Родичі постраждали говорять, докладуть усіх зусиль, аби з'ясувати причини травмування рідних та особисто контролюватимуть хід службового розслідування на підприємстві. 45% ожогів плюс ожоги дихальних путей. І найбільше страшне – це те, що в легкі попала пиль і агломерат. Як вона туди попала, це теж потрібно вияснити, чому. Постраждалі – 3 жінки та чоловік. Вони працювали в одній з підрядних організацій «Кривбас Метал Стіл». Роботодавці факт травмування підтверджують та запевняють. Нададуть усю необхідну підтримку постраждалим робітникам – від медикаментів до фінансування процесу реабілітації. А ще докладуть усіх зусиль, аби ситуація на підприємстві ні в якому разі не повторилася в майбутньому. 25 февраля 2019 року на території аглофабрики відбувся несчастный случай, в результате которого пострадали работники нашего предприятия, вследствие чего были получены термические ожоги. Мы глубоко переживаем о случившемся и надеемся на скорейшее выздоровление наших работников. На промисловому гіганті «ArcelorMittal Кривий Ріг» зазначають, готові організувати транспортування постраждалих до європейських клінік. Зроблять це, якщо рекомендуватимуть медики та дозволить стан травмованих. Наше підприємство зі свого боку надає всіляку підтримку. За наявності медичних показань і рекомендацій лікарів Дніпропетровської обласної лікарні, де зараз перебувають постраждалі «Кривбас Метал Стіл», компанія «ArcelorMittal» готова організувати їх транспортування для реабілітації в європейській клініці. Постраждалі і надалі знаходяться у 2-й лікарні Дніпра. Лікарі кажуть, попри тяжкий стан пацієнтів, поліпшення вже є. Состояние їх остається критичним, дуже тяжелим, дуже опасним, життя під загрозою. Але все ж є небольшой плюс в чому? В тому, що відновлюється діурез, в тому, що стабілізована вже гемодинаміка практично у всіх хворих. Функция внешнего дыхания восстановлена. Состояние, можно считать, имеет тенденцию к стабилизации. Но какие-либо прогнозы давать пока очень рано. Через травмування на виробництві в поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки на підприємстві під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Поліція з'ясовує усі обставини та причини події, а тим часом службову перевірку розпочали і на підприємстві. Михайло Гаркавий, Галина Ганзенко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.